Привіт! Це звернення для українців, які мають родичів або знайомих на окупованих територіях України або в Росії. Хочу жити. Це державний проект для військовослужбовців Російської Федерації та Республіки Білорусь для добровільної здачі в полон. Займається цим координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за підтримки Міністерства оборони України та Головного управління розвідки. Якщо ви маєте родичів, знайомих на окупованих територіях або в Росії, які вже воюють або можуть опинитися на війні в Україні, розкажіть їм про цей проект. Можливо, це єдиний шанс вижити, якщо їх мобілізують. Після звернення до «Хочу жити» українська сторона допоможе безпечно перетнути лінію фронту тим, хто не хоче воювати проти українців, і доставить у безпечне місце. Україна гарантує всім полоненим поводження згідно з Женевськими конвенціями, утримання під наглядом Червоного Хреста, комфортні умови, регулярний зв'язок з рідними. Важливо, що ті, хто здався по програмі «Хочу жити», оформлюються як полонені в бою. Це мінімізує ризики для росіян після повернення додому. Чому це вигідно для України? Для нас це спосіб наблизити нашу перемогу. Для них – зберегти життя. Контакти проєкту «Хочу жити» ви знайдете в описі до цього відео. Іди сюди, ходи. Привіт! Сьогодні ми приїхали до табору, де утримуються російські військовополонені. Але я не спілкуватимусь з росіянами. Я вирішив поспілкуватися з людиною, яка має паспорт громадянина України. Ба більше, це мій земляк. Земляк, який пішов воювати за окупаційну армію. Скільки вам років повних? 27. 27? Да. Якого числа день народження? 26 мая. Ну, виходить, день народження якраз опразднував і... А ви прямо святкували? Блін, ні, ну, в розположенні було, потім вже відправили на, ну, виходить, цю позицію після дня народження. А розположення це де було? В Луганську? Ні. Ні? А що у вас на руці? Молитва. Я ніколи такого не бачив. А що значить молитва? Ну, це вона там написана? Так, да, іменно ви... молитва внутрі написана. Тобто ага. 90 уст, там і ще вторая. Чесно, не змогу сказати, яка. Там дві молитви. А де це вам зробили тут? Ні, це в церкві видається. Тобто ще коли був в Луганську, в церкві мама покупала. Ага. І от, виходить, передала мені. Перед тим, як на фронт іти? Да. Як ви вважаєте, спрацювало? Ну, раз я живий, мабуть, да. Могло бути і хуже. Як ви спали сьогодні? Ну, як... Більш-менш нормально, якщо б не тривога була, то ще краще. А ви, коли тривога, я знаю, що вас десь виводять, так? Ну, так, да, в підвал ходять. А ви вже заснули, коли тривога почалася? Ну, так. Да. Віддихали вже. У вас не виникало ніколи думки про те, що може прилетіти російська ракета і вас тут убити? Як? Ну як, приходить іноді в голову ця мисль, ну стараєшся не думати об этом. А ви боїтеся цього? Ну як сказати, не то, що боїшся, ну просто буває іноді мисль какая-то така проскакує, а так іменно, ну, сосредоточення на цьому, то, що ти хочеш іменно. Постоянно об этом думать нету такого. Ну, ви жили на фронті, ну, і да. Зараз чи не виникає у вас страху, коли ви вже в принципі, тут ж мирне абсолютно, ну як це сказати, місто, територія, та, де ви перебуваєте. І у вас такого нема відчуття? Как? Більше був там страх, ніж на даний момент і тут. То есть там это в любую секунду может случиться, а тут, ну как сказать, когда тревога есть, тогда уже хотя бы понимаешь, что будет, допустим, ракета, а там ты этого даже не рассчитаешь, ничего не сделаешь.
Ви виросли в Луганську? Да. Перший мікрорайон? Да. Сьома школа? Ні, сьома в другій школі, во второй учился. Друга школа? Да. Серйозно? У мене та мама пропрацювала вчителькою і завучем з 87-го десь до 2010-11 року. Ну, у 2013-му я закінчив школу. А хто директор був, пам'ятаєте? Харченко Олександр. Сан Саныч? Да. У мене син там вчився до 14-го року. Ви уявляєте, ви з моїм сином ходили в один час в школу? Ну, так. Да. На клас младше. Ні, не на клас. Чому? Ну, я в 2013-му, а, ви імієте? Ні, я зі свого сина, ні, він 2002 року, він молодший за вас. Я понял. Ви виросли на першому мікрорайоні. Да. Перший мікрорайон, ну, це, в принципі, благополучний да. район, це багатоповерхівка, да, я так да. розумію. Так, навпроти ринок Пархоменка. Так, да, все вірно. Трамвайна колія там, далі сьома школа, і там ви низом, да, я так розумію, йшли до другої школи, так? Як ви могли похарактеризувати своє дитинство до 14-го року? Да, ну, как благополучно, наверное, детство, занимался спортом, то есть учился в школе, ну как, не отлично, конечно, ну так нормально, хорошо, скажем, а так спокойно, обычное детство, без всяких там компьютеров и тому подобное. Без? Ну, тогда у меня было две тренировки в день, и мне как-то не особо было до компьютеров. А чем вы занимались? Сначала волейболом, а потом боксом. Та ви що, волейболом? А де волейболом займалися? В спортінтернаті. На Щербакова? Так. Да. Хто тренував? Ну, Ігор Анатолійович, а фамілію я не пам'ятаю. Я теж там колись займався на Щербакова. Хотіли в Динамо грати? Та, чи ні? Я розумів, що з моїм ростом особо там нікуди не попадеш. Ну, як поздно я це зрозумів, так скажемо. То есть занимался, а потом уже понял то, что в рост дальше не пойду, вот, и перешел на другую секцию. И вы учились в другой школе, закончили ее, да, правильно? Да, во вторую школу я ходил и закончил тоже ее. Вы жили там, у вас заможняя семья? Ну, мама с отчимом. Заможняя, да. Я имею в виду, богата, ну, забезпечена? А. Ну, обычная среднестатистическая семья. А чем мама занималась? Работает на работе. Ну, то есть не предприниматель никакой, просто как... Ну, бюджетница. Ну, да, да. А ведь чем вы, кажете, у вас, да? А він? Сейчас, на данный момент, на пенсии вышел. Не, а чем він займався, мне цікаво? Работал в МЧС до этого. Ага, тобто теж бюджетник. Да. І ви, значить, виросли в такій сім'ї, де всі працювали в державних, на бюджетних установах, правильно? Так, да, все вірно. Вступили в інститут? Так. Да. Спочатку в Маш-інститут, а потім в Тараса Шевченка. А Тараса Шевченка – це у нас педагогічний університет, да, вже був на той момент. А чому спочатку в Маш? Це, ну, це імені Даля. Так, да, спочатку поступив на фінанси і кредит, а потом, ну, как, это было с подачи родителей, это кафедра. Ну, мне она не особо по душе была, я как человеку, который всю жизнь спортом, грубо говоря, занимался. Вот, и потом перешел, ну, в педуниверситет педагогический и поступил туда на физическое воспитание. А вы хотели учителем быть? Ну... Чи б хотели бы высшую освіту просто? Просто высшее образование. Получить, потому что, я же говорю, более-менее, ну, все детство в основном провел уже со спортом, как-то с чем-то сталкивался. То есть и подальше, допустим, если где-то не получалось бы с работы, я понимал то, что мог бы пойти там или учителем физкультуры, или тренером пойти работать. Угу. Крім спорту, чим ще цікавились? У вас була улюблена книжка, наприклад? Честно, книги мало читал. Вообще почти не читал, родители заставляли, ну так, не особо мне нравится. Это вот последнее время только, когда, грубо говоря, в плен попал, начал читать больше, чем даже когда был у себя дома. Ну, до того, як ви потрапили в полон, чи була якась книжка, яку ви цілком прочитали? Ні,
Именно так, ну, только Гарри Поттера в основном в детстве, там, или там какие-то книжки, которые со школьных времен. А именно, когда уже более подростковом возрасте и старше, то, увы, книжек не было. А что вы зараз читаете? Ну, крайняя книга была, это, получается, как же, Элджернон, там, про мышу, получается, там, ну, человек, который умственно отсталый, и над ним провели эксперимент, вот, и его сделали, то есть его IQ там превышил, ну, превысил все ожидания, которые могли быть, вот, и он, то есть, ставил эксперименты над этой мышью, вот. А какую мову читаете? Ну, она была написана украинской. Там подобается? Украинским языком. Ну, ну, такая довольно специфичная литература. Ну, да. То есть там сюжет интересно был написан, как это все происходило, как, ну, его жизнь там, допустим, начиналась, и когда он уже стал, ну, более умнее, чем все остальные люди, как он начал, ну, себя вести уже потом. То есть как к нему относились до того, как он был, ну, грубо говоря, там, ну, умственно отсталым. Вот. И после того, как он уже, ну, набрался ума, так скажем, превысил, ну, я же говорю, IQ там многих людей, вот, к нему начали по-другому относиться совсем. Вы проводите какие-то параллели со своим життям, чи ні? Ну, скорее всего, нет еще. Не відгукується, не резонується вам? Ні? То ви так просто докладно розповідаєте. Мені здалося на мить, що ви якось крізь себе це пропускаєте. Ні, ну просто інтересно було прочитати, як у нього так життя перевернулося. А фільми дивилися? Да. У вас є улюблений фільм? Да, є «Я легенда». А з Вілом Смітом? Да, і фільм «Время». От це два «Время». «Время»? Да, я не там знаю, Джастин Тимберлейк знімається. А, там, зрозумів, где, зрозумів. Да, у них на руке «Время» їх показано. А це чому там саме ці фільми? Любите фантастику? Ну, да, мені більше вона по душі. Ну і плюс, як-то після фільму «Время», ну, як-то ціниш більше своє «Время» і розумієш, що потрібно жити одним днем, а не реально там, як сказати, каким-то будущим, там, не задумывать ничего особо. Це американські фільми? Ну, да. А є якісь російські? Ну, я за вітчизняні не питаю, очевидь, що ви, напевно, не застали українського прокату вже нових якихось фільмів. От, але чи я помиляюсь? Ну, чесно, не помню. Іменно так, щоб один, ну, рідко, коли смотрел прям фільми. Угу. Вот. А із русських фільмів, ну, мені тільки... Я уже, наверное, сейчас и не вспомню, как он называется. Нет, сейчас не скажу так. Привіт! Сьогодні ми оголошуємо штурмовий збір. Ми – це абсолютно різні люди. Військові, артисти, медійники, правники, митці і багато інших. Ми об'єднали свої зусилля разом з музеєм фрагментів війни для забезпечення потреб 3-ї окремої штурмової бригади. Наша спільна мета – зібрати 30 мільйонів гривень. Той, хто зробить найбільший донейт, отримає ось цей артефакт. Цей куб містить деталь російського танку, знищеного українськими військовими під час звільнення Херсону у листопаді 2022 року. Я прошу кожного з вас активно поширювати це відео і зробити донейт за посиланням в описі. Традиційно нагадаю, що маленьких донейтів не буває, тож кожна гривня важлива. Наша єдність наближає нашу перемогу. Ви пам'ятаєте, в якому році заснували Луганськ? 75, ой, господи. Я вже все вилетів з голови, якщо чесно. Ну, пам'ятали? Ну, звісно, пам'ятав, там у нас ще і Новорошилова, ну, повністю надпись так і залишилась, в якому році він. Новорошилова? Так. Да. Ну, там циферками вилежено із кирпичиків, в якому році создан. Це де пам'ятник? Так, так, так. 1795. Вот, 795, 1795, да.
Як ви себе ідентифікуєте з етнічної точки зору? Извиняюсь. Хто ви за національністю з вашої точки зору? Ну, як, я більше прожив, ну, як сказати. Ні-ні-ні, хто, ну, тобто, давайте, о, це дуже цікавий момент. Тому що я сам, коли жив в Луганську, я розумію, що питання твоєї ідентичності або етнічного походження, воно ніколи не було там, ну, таким дуже актуальним. Але так чи інакше, рано чи пізно ми всі писали в документи національність, коли заповнювали якісь анкети там чи щось. От, ви себе ідентифікували як хто? Як українець, як росіянин? Ну, як, взагалі родився я при Україні і, ну, як українець взагалі. Ну, потім, я ж говорю, всю життя розмовляв на російському язикі, також ж мої родственники, родители, ну, родились ще при Совєтському Союзі, тобто вони, ну, русські на території Росії, ну, там, рождались. Ага. Як бабушка, мама, там, і папа, тобто, ну, корни русские у меня, грубо говоря. Вот. А родился я сам, да, в Украине. Ну, украинец, потом принял гражданство России. А вы кажете, мама и тато, они народилися на территории России, да, и приехали до, да, Луганска. Тобто они не місцеві. Ну, получается, рядом жили с, ну, Луганской областью. А звідки вони? З яких? З якої території? Ростовська? Тарасовська область, там Ростовська, ну, виходить, Тарасовський район, Ростовська область. А, Ростовська область, да, так. Да. Ну, це поруч, це там десь, ну, 200 там кілометрів. Недалеко, виходить. Ага, навіть менше, напевно. Да. А чому ви вирішили, що вони росіяни етнічні? Вони так себе ідентифікують? Як у мами дівоче прізвище? Несміянова. Несміянова, да, так? Ага. А у тата? У вашого біологічного? Чернишов. А, тобто це у них такі російські, mm, так, прізвища. І ви себе ідентифікували як росіянин? Ну, скоріше всього, ну, більше, да, чим ні. Ну, я так дивлюся, що у вас немає, так, такого, так, чітко визначеного. Так, чи ви вважаєте, що ідентичність – це неважливо? Ну, мені здається, це, ну, не особо важну роль якусь грає, ну, лично для мене. Угу. А чому ви так думаєте? Мені цікаво, ваша думка. Я не знаю. Не було ж, ну, ніяких там, грубо говоря, там разнолазді між русским і українцем. Також ж, ну, там в Луганську, хто підтримує, допустим, там, ну, другу сторону якусь, нету ніяких разнолазій. Тобто, все нормально. В Луганську, коли підтримую, коли підтримую. Ну, якщо на вулиці ти услышиш, допустим, там хтось йде, і там може сказати, хтось там, допустим, там какое-то там слово за Украину хорошее, допустим. Ага. Но никто ему ничего не скажет слово. Также, ну, и, ну, за Россию кто говорит, ничего тоже не происходит. Может быть, какие-то там, ну, если связано это, конечно, там с полицией и так далее, это понятное дело, другая история. Тобто, а якщо, так, если... тобто, якщо люди між собою, то вони, ну, нормально, да, ставляться, толерантно. Нормально все, да. А якщо там поліція чи органи безпеки якісь, то, ну, може бути проблема. Возможно, да. Я не знаю, будут проблемы или нет, ну, возможно, да. А ви взагалі щось чули про переслідування, скажімо так, людей з проукраїнською позицією в 14-му році? Нет, именно слышать не слышал, но просто видел, когда ты, ну, в соцсетях листаешь, там, допустим, и можно увидеть там случайно видео какое-то, допустим, все. А именно, ну, лично, чтобы так слышал где-то от кого-то или видел, ну, такого не было. Там, можливо, ви чули про хлопців, футбольних фанатів, яких тримали там по кілька років, їх міняли потім. Просто за те, що вони ходили там. Ні, за таку... Підтримували Україну, ви цього не чули? Такого, угу, не слухав. А як ви поставились до подій в 2014 році? Чи ви... Ну, як сказати... Ну, такие разногласия, потому что, во-первых, это более такой подростковый у меня, 17-18 лет мне это было. То есть еще не было какого-то такого полного осознавания всего, что произошло и так далее. Вот. Но некоторые моменты так смутили меня. Например? Ну, самое первое, это когда самолет по обл. Администрации был прилет.
То есть я стоял в тот момент на другой стороне через парк. То есть там обладміністрація, парк и ну, еще другая сторона. Ну так, він називався там, здається, сквер Героїв ВОВ. Да, да, да. Вот. Грубо говоря, я находился в том парке, когда ну, случился вот этот авіаприльот. И то есть ну, уже после того момента немного смутило. Це у нас був удар по Луганській, да. ОДА. Він у нас стався 2 червня 2014 року. А до того там події відбувалися, вони вас не засмучили, я не знаю, там, наприклад, штурм прикордонного загону. Ви про це чули? Я, да, слышал за это, ну, я не находился там, то есть по новостям я, ну, не видел, не смотрел, потому что... Ну, дивіться, Мирний, перший мікрорайон, там скільки, там 4 зупинки і Мирний, там, 5. Ні, більше. Это ж первый микрорайон, это, грубо говоря, возле центрального рынка, а до квартала Мирного, ну там, это минимум 8-9. Біля центрального, біля ринку Пархоменко, до центрального, ну, ринку, ну, там Чукати і Чукати. Дві остановки до центрального ринку. Я имею в виду, то есть от Пархоменко остановки до квартала Мирного, там остановок 8-9 минимум. То есть так именно даже, ну, у меня окна, во-первых, не на ту сторону выходят, даже я, ну, с квартиры не увидел, что там происходит и так далее. Вот, по новостям, ну, не видели, потому что уже в некоторых районах отсутствовало, ну, свет, получается. Ні, ну там же ще був, вже у нас був оборона з українського боку і штурм, аеропорта був до цього. Ну, за это я слышал, ну, я ж говорю, то есть... Лично я сам не видел, просто интернет потом и все. Оце ви стикнулися тільки, коли був удар по Луганській ОДА. Да, именно, ну, сам лично, да, когда столкнулся вот с этим, когда обстріл був. Тобто з тими, з чим ви не стикалися, ви на це там, ну, особливо, ну, не, да, рефлексували? Особо я, да, не обращал как-то внимания. Ага. Ну, а у вас не виникало думки, скажімо, що адміністрація вже була захоплена? Да. Ну, тобто, ви не піддаєте сумніву той факт, що адміністрація була захоплена в силовий спосіб? Ну, як сказати, я не політик і, чесно, не хочу там на якісь такі... Ні-ні-ні, я вам, я ж не прошу вашу позицію зараз, я ж не хочу вас тут перефарбувати зараз червоно-чорно. Ні, але, ну, ми ж пам'ятаємо події, та? Там весна, 14-й рік, антимайдан, потім так звана «Руська весна», захоплення обладміністрації. Чи не виникло у вас думки, що удар по ОДА став наслідком того, що цю ОДА було незаконно захоплено, і там сиділи люди, які її захопили в збройний спосіб? Я ж говорю, в той момент я ні о чому не думав, тому що там знаходились, як сказати, і помимо, ну, допустим, тих, хто захватив це здання, мирні громадяни. То есть люди, которые просто даже ни при чем к этой обладміністрації, кто там находился внутри, тоже пострадали. Вот. И, понятное дело, я же говорю, ну, ни о чем не думал в этот момент, кроме как уйти оттуда, да, и все. И в последующем тоже как-то не раздумывал, почему это произошло, из-за чего, там, кто виноват, не виноват, тоже как-то у меня особо размышлений не было об этом. Ну, люди цивільні постраждали, це дуже погано, це безумовно. От, але, ну, можливо, людям... Я просто... Ви ж там вже поруч були. Да. Я завжди хотів поставити це питання своїм землякам. От, невже ви не розуміли, що перебувати біля захопленої зброї, ну, з допомогою зброї установою, і де сидять люди, які вже себе поставили поза законом, от, небезпечно. Це, знаєте, якби Аль-Каїда захопила щось, умовно кажучи, давайте. От, якби Аль-Каїда захопила якесь приміщення, от, ну, ви б хотіли перебувати поруч з цим приміщенням? Ні, ну, понятне діло, що не хотілося б, але, як сказати, в ці моменти ніхто не думає о тому, що ти знаходишся рядом, возле якогось, ну, приміщення, ну, яке там, допустим, захвачено або ні. Это то же самое, как, ну, сейчас я там могу в Луганске спокойно там пройтись, ну, там, допустим, возле, ну, в центре, возле администрации какой-то. Ну, тоже ж может быть какой-то, допустим, прилет, просто, ну, так взять. То же самое, ну, и в Украине вы же тоже можете просто спокойно гулять, ну, допустим, на улице, и, допустим, куда-то может
тоже прилет случится. Но есть нюанс, в Украине ничего незаконно не захоплено. Не, ну я понимаю, я имею в виду, ну просто как примеру привел то, что можно... Ну ви просто говорите зараз про якийсь фаталізм, да, напевно, про якусь містику, що може статися. Може і камінь, як каже мій тато. Мій тато казав завжди, може і камінь, може і кирпич з неба впасть, він так казав, мені здається. От, а ми зараз говоримо про передумови. От. Тобто, якщо ти перебуваєш біля захопленої незаконним чином там, установи там, чи приміщення, то твої шанси отримати проблеми, вони підвищуються. Ну, правильно? Це так само, коли ви сидите у себе в квартирі на першому мікрорайоні, і так само, коли ви, коли ви сидите біля Білогорівки. Ну, очевидно, різні. Але усвідомлення цього не було, ви кажете. Ну, так. Да. Угу. Скажіть, будь ласка, у вас є на підконтрольній території родичі якісь? Ні. Немає, так? А в 14-му році ви взагалі, от коли жили в Україні, вас все влаштовувало чи ні? Ну, опять ж, я був у подростковому возрасті. Ну, вам було 17-18 років, це вже такий доволі зрілий вік. Понятно, но нигде толком я не работал. То есть, только школу закончил, там, и тренировки, и все. То есть, спокойно, мирно жить, и все. Нічого более. Коли закінчилося це спокійне, мирне життя? Після 14-го року? Ну, да. А кого ви в цьому звинувачували? Ну, кажіть відверто, як є це ж ваше? Нікого я, ну, як-то не обвиняв, тому що я ж говорю, ну, то есть, я в політику не влазив, я пытался, наоборот, уйти від цього всього і спеціально, ну, як сказати, ну, в той момент мені повестка прийшла в ряди України, і я, виходить, грубо говоря, ну, ушел от цієї повестки, щоб не... А, пойти. Тобто вам прийшла повестка в українську да. армію? Так, 18 років. Да. Угу. Вот, и ну, я не хотел лазить в эти конфликты, понятное дело, поэтому и ушел с этой, ну, как сказать, не от повестки, грубо говоря, а просто да. от этого конфликта. Недалеко відійшли. Ну, да. Як виявилось. Якби можна було щось змінити, ви б щось змінили? Минулому? Ну, конечно. В 14-му? Ну, и в 14-му, и А что бы вы изменили в 14-му році? Ну, возможно, когда я уехал, я бы уже не приезжал. Ну, не возвращался назад на родину в Луганск. Звідки? Ну, к родственникам я уезжал. В Россию. В Россию. Угу. Да. Ну, перебування в Росії вас, в принципі, від Білогорівки аж ніяким чином не страхує, як виявилось, правильно? Ну, согласен, но я ж говорю, то есть, если, ну, как вы задали вопрос, что-то изменил или нет, понятное дело, ну, каждому человеку, когда он что-то совершил, там, ну, плохое или, там, допустим, не так, как он хотел, конечно, он хочет изменить и вернуться назад в то время, когда он это уже сделал. Тобто на территорию Украины вы не поехали? Нет. А чему? Ну, нет у меня никого из родственников, то есть родственники либо ну, в России. Ну, дорослая людина, вы сами себе раду не можете дать, нет? Нет, ну, я имею в виду, ну, как сказать... Мне, допустим, тяжело без семьи. То есть, как и сейчас, в данный момент, там, мне тяжело без семьи. То есть, так бы я, находясь сейчас в России, тоже самое понимал, то, что мне тяжело там, без семьи, я бы ну, захотел в любом случае к ним поехать там, в гости. А если бы я находился, допустим, на территории Украины, и у меня родственники остались бы в Луганске, ну, вы сами понимаете, я бы не смог бы туда выехать. То есть, увидеться даже с ними, просто увидеться. Що ви знали про Україну? От, у вас був вільний доступ до соцмереж? Ну, да. От, яка у вас була думка про Україну? От, з 14-го і до повномасштабного? Це, як звичайно, ну, спокійна, красива, мирна країна. Тобто, я ж говорю, іменно в політику я ніколи не влазив, тобто не інтересувався мені там. Мне интересно было, а как следить именно в новостях, там, либо по интернету, в каких-то там пабликах и тому подобное. Ну, тоже я особо не следил. Просто, ну, видел своими глазами, когда там бывал, допустим, в Луганске, в Харькове, то есть все своими глазами. А, то есть вы выезжали из Луганска в Харьков? Ну, когда на соревнования, да, ездил. Получается. А, раньше, до 14-го года. Да, на соревнования, когда ездил, все, что своими глазами видел. Тобто ваша думка от, щодо України, вона не змінилася з 14-го по 22-й рік. А хто почав війну з вашої точки зору?
Я не хочу общатися там на політичні теми. А це ж не політика просто. Це ми з вами зараз сидимо в одному приміщенні. Ну, я луганчанин, ви луганчанин. Я знаєте, де я живу, в якому будинку? В Гармошці, Шевченка 4. Я луганчанин, ви луганчанин. Ми сидимо на території іншої геть області. Ми зараз з вами, як в принципі належить землякам, однаково ризикуємо тим, що прилетить якась російська ракета і може нас вбити, може не вбити. Це вже як тут спрацює мій фарт і ваша молитва. Ну, да. У нас з вами розмова, вона світоглядна. Як ви бачите, я не цікавлюся оцими там нюансами, які питають зазвичай у військовополонених, що ви там, які там воєнні злочини. Я розумію, що вам це, по-перше, невигідно казати. По-друге, ви маєте право, яке встановлено міжнародним правом, не свідчити і кримінальним процесуальним правом України, в тому числі, не свідчити проти себе, і це абсолютно нормально. Тому я з вами спілкуюся суто з, так би мовити, житійсько-світоглядної точки зору. У вас є своя відповідь на питання, хто почав цю війну? І неважливо, в 2014 році чи 2022 році, чому почалася ця війна? Чому почалася ця війна? Давайте я переформулюю. Як ви думаєте? Це дуже важливо і дуже цікаво. Ну, я ж говорю, я не хочу чесно відповідати на цей вопрос. Даже чому почалась війна там, в 22-му году, в 14-му году, і хто її почав, не хочу я відповідати на цей вопрос. А чому не хочете? Можете пояснити свій мотив? Ну, у кожного своя... Ну, так я ж бачите, я цікавлюся якраз вашою точкою. Ну, да, у кожного своя мисль насчет этого. То есть, я понимаю то, что это будет где-то опубликовано и так далее, я не хочу. Добре, я вам поставлю питання, ви мені скажіть так чи ні просто. От, ви згодні з тим, що війну почала Росія? Ну, все равно подвели, грубо говоря. Ні, так ви, якщо, так, як, ну, якщо ви так не думаєте, якщо ви скажете ні, вам же тут нічого не загрожує. Ви під захистом міжнародного права, ви ж не білогорівці. Ні, ну, понятно, що не під Білогорівка, ну, все равно якісь слідчі діла можуть відбуватися там і так далі. Є, поэтому... Нічого вам не буде за це. Взагалі. Можете хоч заспівати алілуя Путіну, ну, серйозно. Неприємно, ну, переблимаємо нічого. Да, ні. Коротше, ви не хочете відповідати. Ну, окей, ваше право. Да. Ваше право. Ви кажете, що вас мама відвела до церкви для того, щоб вам намагали? Ні, не відвела, вона, ну, получається... А купила. Так, да, вона була в церкві, вона поставила там, ну, свічки, вот, купила іконку і купила молитву. Получается, ну, за молитву не знаю, их, скорее всего, не продавали, а так, ну, раздавали, потому что к нам и священник приезжал, тоже их бесплатно раздавал. Вот. И, ну, получается, когда я ушел, она мне дала, получается, эту молитву и иконку. Це коли ви отримали вже повістку чи що, так? Ні, я сам пішов, получается. А, ви доброволець? Так. Да. А чому ви вирішили піти? Ну, я був, виходить, спочатку в одній організації, а після неї мене перевели в іншу організацію. Я оказався вже на позиціях. Ви працювали в, як це називається, МЧС? Так? Ну, це до цього я був в МЧС. МЧС я уволився і йшов, ну, батальйон охорони. Ага. Вот, охранялись здания, так скажем. А ви хотіли потрапити на фронт? Ну, именно на фронт – нет. То есть я целенаправленно шел именно в этот батальон охраны, потому что я знал, чем он занимается, где они находятся и так далее. То есть, ну, если бы я хотел пойти на фронт, я бы, ну, грубо говоря, сразу пошел бы именно целенаправленно там туда-то, допустим, и сказал мне, я хочу на фронт. Либо же дождался уже своей повестки и все. А так я шел именно целенаправленно в батальон охраны, который, я же говорю, опять же, знал, чем он занимается. Скажите, а багато взагалі людей мобілізували з ваших знайомих? Именно со знакомых не очень. А загалом по місту? Ну, нормально так людей, да. Но. То есть много добровольцев было, кто добровольно пошел. Ну, большинство, конечно, мобилизованные. Ну, добровольців теж було много. Проти кого ви воювали? Як ви ідентифікували для себе ворога? Да, як?
Никак, ну просто, грубо говоря, тут союзники, там противник, все. То есть не было никаких там, как сказать, там плохих слов, обзывательств, там, ну не хочу говорить там эти матюки и тому подобное. Вот, не было такого. Просто, я же говорю, союзники, противники, все. А союзники это кто? Ну, получается, именно мы там, ну, кто там, ну, там, русские, ну, там, Луганск, Донецк, ЛНР, ДНР. То есть, ну, все, грубо говоря, одним кругом называли союзники и все. Тобто ви себе якось окремо ідентифікували, не як громадян Росії? Ну, ми ж, нет, как, мы как гражданин России, просто, ну, все, получается, когда человек приезжает на позицию, допустим, если он новый, ты у него спрашиваешь, там, с какого ты города ж? Он, допустим, тебе скажет Донецк, ну, Донецк, грубо говоря, ДНР, ну, там, угу. Донецкая республика, вот, там, Луганская, ну, у меня ЛНР, понятное дело, там, третий, допустим, может быть, с Россией. И, то есть, ну, кругом вот так вот мы назывались, ну, там, союзники, то есть, не было, ну, никто никак там не называл, там, та ты с ЛНР, там, ты, там, ну, там, с Донецка, там, и тому подобное, не было такого. То есть, все нормально было, просто, ну, называли себя союзниками, да и все. А росіяни до вас нормально ставились? Ну, да. Цілком? Конечно, все нормально ставились. То есть, ну, они такие же, как и мы, ну, не, ну, как, нету отличий, грубо говоря, между нами и ими. А де ваш паспорт громадянина України? Дома. Дома? Да. Ну, тобто ви за фактом громадянин же України? Ну, да, потом принял гражданство России. А себе ви, ну, окей, от, скажімо, у вас зараз залишається вибір, залишити одне з громадянств, яке ви залишите? Ну, учитывая всі факти і так далі, то ну, гражданство Росії. І ви розумієте, що якщо ви будете громадянином Росії, навіть якщо вас поміняють, чи коли вас поміняють, я не знаю, як це влаштовано все, то ви можете знову ж піти на фронт? Ну, да, я це розумію. І ви готові до цього? Ну, як, не особо, звісно, готов. Ну, если другого выбора нету, ну как, я домой по-другому никак не попаду, грубо говоря. До дому? Ну да. Ну, я имею в виду в Луганск, родным. Ага. А у вас є якісь оці, от, так би мовити, ідеологічні переконання? Ви себе от політично як кого характеризуєте? Я ж говорю, ну, я політикою не інтересуюсь і... Ні-ні-ні, не з точки зору, що до якої партії ви належите. От вам, який історичний період вам подобається найбільше? В якому плані ви маєте в виду? Ну, от коли ви вважаєте, жили люди найкраще на тій землі, звідки ви? Ну, я чисто відталкуюсь від себе, а не там від определеного якогось круга. Ви сказали, що ваші батьки радянські люди. Ну, от, да. Чи вважаєте ви, що СРСР це була гарна країна? Ну, я за нее особо так ничего не слышал, кроме как по телевизору. То есть, понятное дело, сам лично я не застал этого всего, как там все было. Просто чисто то, что родители рассказывали. Вот, и то, что когда-то видел в каких-то там соцсетях, либо же там в интернете. Что вы знаете про украинские, про украинских повстанцев? Там, я не знаю, что вы знаете про Бандеру, например? Нічого толком, я не знаю. Нічого хорошого чи поганого, нічого? І ні того, і ні другого. Ну, то есть, я ж говорю, я не інтересувався, там, хто такий там Бандера, там, Степан этот, или там, ну, хто такі націоналісти, то есть, я ж говорю, у мене не було, ну, к этому никакого там, грубо говоря, інтересу, щоб узнати. Так, а за що, ви воюєте в такому разі? Якщо у вас немає ворога? Ви кажете, що у вас немає ворога. От, за що ви воюєте? Для чого? Для чого вам стріляти по людях, які, до яких ви навіть погано не ставитесь? Які вам нічого поганого не зробили персонально? Ну, як сказати? Чи не здається вам, от ви розповіли про, про книжку, яку ви прочитали, чи не здається вам, що вбивати людей, які вам нічого поганого не зробили, і яких ви навіть не ідентифікуєте, я знову ж таки спираюся на ваші слова, і яких ви не ідентифікуєте як ворога, це ненормально, суто психічно навіть точки зору. Ну просто є люди, які, як, допустим, я бачив, ну там, на той позиції, на якій був я з вашої сторони, адекватні люди, а є вже
чуть другие люди. То есть, чем дальше, так скажем, от передовой позиции, тем, честно, люди отличаются. Например, поясни, пожалуйста, цікаво. Вот, ну, к примеру, как сказать, с вашей стороны более доброжелательные люди на передовой, чем уже дальше ты, чем находишься от передовой. То есть нету никаких там обзывательств там насчет тебя, хотя мы друг друга готовы были убить. Ну, то есть мы находимся, грубо говоря, на поле боя, и, понятно, где там он меня может убить, или я его могу убить. Але він, ну, дивіться, це його країна. Ну, да. Цієї людини. Є країна, вона існує в визнаних всім світом межах. Всім світом. Подобається це Путіну чи не подобається. Але існує міжнародне право. І це міжнародне право, завдяки якому ви зараз перебуваєте тут, живий, здоровий, нагодований, правильно я розумію? От, це міжнародне право, воно визначає в тому числі і кордони нашої держави. І якщо людина захищає кордони своєї держави від ворога чи від колаборанта, це вже не важливо. Для нього це вітчизняна війна, це отечественна війна. Тобто, чому називали війни отечественними? Тому що нападали і люди захищали, що? Отечество, правильно? Mm-hmm. Та, вітчизну. Тому у нього є всі причини хотіти знищити вас і ваших побратимів. Наоборот, говорю то, що той чоловік, який знаходиться на передовій з вашої сторони, він більш лояльний к тобі і нормально відноситься, ніж ті вже люди, які знаходяться не на передовій позиції взагалі. То есть, ну, вот между ними есть разница. Ну, є різниця в тому, що люди, які не на передовій, вас не вб'ють точно. А та людина, ну, навіть якщо вона до вас ставиться спокійніше, от, вона вас вб'є і не буде. Ну, возможно, да. Ну, я ж говорю, то, що іменно видів своїми глазами, от, і говорю. Я все одно не можу зрозуміти, і ви мені так і не пояснили, чому ви воюєте? Ви пішли воювати, тому що вас призвали? Ні, тому що вас відправили на фронт, я маю на увазі. Ну, я ж говорю, я добровольно пішов в батальйон охорони в этот, именно, ну, сам целенаправленно туди пішов. Ну, на фронті ви не хотіли виконитися? Ні, а потім, да, перевели нас, виходить, в другу бригаду і оказались вже именно на передовій позиції. Ну, а загалом ваше ставлення до цієї війни, вона має тривати до якогось переможного фіналу? Ну, вообще хотелось бы, чтобы это уже быстрее закончилось и какой-то мир настал, хотя бы. А как вы бачите его, скажите, пожалуйста, чи є у вас визия этого мира? Да как? Ну, чтобы люди свыше сели за стол переговоров и уже хотя бы о чем-то договорились. Чи готовы вы до того, что над Луганской администрацией будет жовто-блакитный прапор? Ну, на данный момент, честно, не знаю даже, как ответить на этот вопрос, потому что, ну, никогда не задумывался насчет этого, там, будет ли, ну, другой какой-то флаг висеть, там. Ну, не было такого у меня в голове. Ну, як це у вас? 18 років висів жовто-блакитний прапор, ну, було все. Ні, зараз, да. зараз 9 років висить якийсь там прапор так званої ЛНР, от, і, ну, це ж не так довго, в принципі. Ну, я не знаю, як я ж говорю, відповідати на цей вопрос. Ну, добре, якщо ви прокидаєтеся раптом та й бачите це, і розумієте, що Луганськ повернувся під контроль України, ви залишитесь в Луганську чи ви поїдете до Росії? Скоріше всього, ні. Поїдете до Росії? Так. Да. Так скажіть мені, будь ласка, Женю, якщо ви навіть не готові залишатися в Луганську? Ні, я к тому, що, ну, ви ж розумієте, що... Якщо ви навіть не готові залишатися в Луганську після того, як він повернеться під контроль України, а він повернеться під контроль України, то в чому тоді ваш цей патріотизм? Ну, ви ж розумієте, що, ну, у мене, грубо говоря, не буде нормально ніякої житті, якщо такого, допустим, случиться. Хто вам сказав? Ну, как бы... До того, як я пішов, ну, там, на фронт, опять же, мне светило 8 лет, кого, ну, я хотя спасал жизни людей, и меня признали членом террористической организации, можете посмотреть на меня. А, это ЛНР, мается на увазе. Да, на миротворца можете посмотреть. Грубо говоря, люди, которые увидели, допустим, те видео со мной, которые уже были сняты, ну, на Украине, которые люди видели, там, YouTube, там, Telegram или где они видели,
Допустим, если у них будет шанс какой-то со мной встретиться, вы сами понимаете, что люди делятся на разные типы. Кто-то может быть доброжелательным, кто-то не особо. Поэтому, я думаю, спокойной жизни особо не было у меня там. Тому вам доведеться їхати. Ну, да. Как бы, ну, не хотелось, понятное дело, покидать свой там родной дом и тому подобное. Ну, я думаю, просто из-за этого, ну, пришлось бы, скорее всего. Мені просто важко зрозуміти, чому люди, які себе ідентифікують як росіяни, які все одно розглядають Росію як якийсь свій дім, умовно кажучи, що вони роблять на території України. От давайте не ваш власний досвід, от що ці люди вони всі роблять тут, на що їм це? Ну, ви знаєте, скільки загинуло вже росіян тут? Ну, мається на увазі русських, які напали на Україну. Ви знаєте це? По телевізору, ну, смотримо новості, приблизно пишуть 275 тисяч. Так, так. Ну, і воно то варто? Ні. Як ви ставитесь до Зеленського? Ну как, я его больше знаю как комика, чем как президента, потому что за, ну я ж говорю, время его какого-то президентства и так далее, ну, не следил, а так видел только, когда он там участвовал, там, КВН и тому подобное. Чи не здається вам, що він як президент держави, яка вже знищила майже 300 тисяч російських військових, там, не враховуючи все інше, от, ну, він набагато, досягнув набагато більших успіхів, ніж навіть як комік? Вам подобається Зеленський? Ну, как сказать, как человек просто, ну, да, а как там какой-то представитель, ну, там, власти или еще чего-то, то есть я не хочу отвечать на этот вопрос, то есть... Добре, ну, все, я вас понял, я неинтересно мне. Как человек, ну, то есть, ну, как обычный человек, там, ну, нормальный, адекватный, все. Чи вважаете вы Луганск территорией Украины? Я не хочу отвечать на этот вопрос. Чему? Ну, я ж говорив на політичні вопроси. Це географічне особо. Питання. Ні, я розумію, що географічне. Просто якщо з двох сторон туди посмотреть і карту України і Росії, ну, і там Луганськ є, і там Луганськ є. Як я. Ну, дивіться. Ну, я не знаю, що у вас, в принципі, якби тут можна спробувати забрати зараз. От, але якщо я у вас, скажімо, заберу зараз, умовно кажучи, вашу молитву, ну, я цього не зроблю, безумовно, умоглядно ми припускаємо. Якщо забрати цю молитву, то вона все одно залишиться в цій кімнаті, але вона буде у мене. Ну, чи законно я нею володітиму в такий спосіб? Я розумію, що, ну, о чому говорити, ні закону будь воді. Добре. В принципі, у мене до вас питань немає. Я вам ще раз хочу подякувати за вашу щирість, наскільки ви могли. Але мене знаєте, що напружує? Те, що ви от з таким от, вибачте, якимось абсолютно з такою індиферентністю, знаєте, що таке індиферентність? Равнодушие російське. Mm-hmm. От, ви з якоюсь такою беземоційністю і індиферентністю готові повернутися на фронт і готові до прийняти цю долю. Я оце не, у мене от дійсно лякає. Насправді. Я не говорив то, що я готов спокійно повернутися на фронт. Ну, ні, ну ви сказали, що якщо так буде. Ну, тобто ви не готові нічого робити, щоб цьому завадити, умовно кажучи. А що я можу зробити, щоб, ну, посприяти там? Не знаю, виїхати за кордон. Ну, то есть мне нужно, ну, сначала, чтобы меня обменяли. Но вас поменяют. Ну, вот, мне нужно сначала, чтобы меня обменяли, потом проходит реабилитация, после реабилитации, ну, то есть я не знаю, как дальше. А ведь у вас психологи будут работать, и кто, допустим, раненые, будут с ними тоже работать. Ну, вы же не пораненный. Я нет. А вы почуваетесь добре? Да, нормально. То есть я не знаю, как это все происходит и как что оно будет. Может быть, у меня даже не будет возможности там домой съездить. Я же тоже не знаю, как оно будет. Может быть, у меня наоборот будет возможность, что я, ну, смогу дома остаться.
То есть, как все происходит, ну, тут, ну, так скажем, наверное, ни один человек в этом лагере, находясь, не знает, как оно будет на самом деле. А у вас есть діти, до речі, я не спитав? Нет. А дружина? Нет. От якщо вас поміняють, і ви повернетесь на фронт, і ви загинете, то за що ви загинете? Ну, грубо говоря, ні за що. Я завжди з вами щирий і хочу сказати, мало де ти можеш відчути маразматичність оцієї от тези, оцього наративу про один народ, як в оточенні такої кількості росіян. Я бував у багатьох країнах світу, я з британцями, з американцями відчував більше спільного і більше спільної, якщо хочете, ідентичності, ніж з представниками Росії. Я, до речі, сьогодні свідомо уникнув спілкування з громадянами Росії, з військовополоненими, ну, тому що це не має сенсу, з моєї точки зору. З повагою ставлячись до тих людей, зокрема до Володимира Золкіна, який працює з ними, я якраз наполіг на тому, щоб отримати можливість поспілкуватися зі своїм земляком, тобто з людиною, з якою ми виросли приблизно в однакових умовах, географічно, світоглядно, якщо хочете. Це дуже важливо. Суто ментально, у мене склалося таке враження, що це нові опи. І це дуже дивно, тому що ця людина, з якою я спілкувався, ніколи не жила за Радянського Союзу. Себто її ментальність, вона цілком сурогатна. Вона сформувалася людьми, які не мають нічого спільного з сучасним світом. Ми побачили, що ця свідомість новіопська, вона може консервуватися і передаватися з покоління в покоління. І це є однією з великих, як на мене, небезпек, коли людина не відчуває себе будь-яким суб'єктом життя, якщо хочете. Нам дуже часто це шкодить, але наша свобода, наша волелюбність для нас понад усе. І є, з моєї точки зору, без претензії на істину, наріжним каменем нашої ідентичності. Я вкотре переконався, що це та ключова відмінність, яка нас відрізняє. І мені дуже прикро, що внаслідок російської окупації, а перед цим радянської окупації, а перед цим окупації Російською імперією, у нас все-таки з'явилося дуже багато представників оцієї от рабської, я б сказав би так, ментальної верстви населення. Як можна прищепити якісь цінності людині зі стертою ідентичністю? Напевно, ніяк. Єдине, що ми можемо робити і повинні робити, це працювати як над собою, над своїми близькими, передусім над дітьми, щоб вони ніколи не втрачали своєї ідентичності. Тому що ми бачимо, до чого призводить відірваність від будь-якого ментального коріння. Thank you.